Слава Україні! Дякувати Богу, що я... В Азовсталі я находился месяц и 10 дней. И плена было тоже месяц и 10 дней. Так совпало. Был в Азовсталі. Для меня это была бесконечность. Самый тяжелый был плен. Неизвестность была. Неизвестность, вернемся. В Азовсталі как-то все было на позитиве. Просто думали, что сейчас наши придут, мы отобьем, мы выиграем, мы выйдем. Но так случилось. Был плен, сказали, для сбережения життя, сдавайтесь, хлопцы. Были тяжелые 300-е, нас обменяли, попали под обмен. Ну, у меня 30% ожогов, да, осколочная в ноге была, вытащили сразу. И... Ну, такое, по мелочам, контузии, кто не считает. Сейчас на лікуванні досі, ну, відпросився на вінчання, отпустили на денек. Заручайте рабочий Юрій. З рабою Божою Вікторією, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З вірою, побожністю і страхом Божим ходять до Нього, Господу помолимо. 24 лютого ніхто не очікував, так само, як і ми. До нас вірвалися нахабно та зруйнували наше місто, зруйнували наше життя, зібрали в нас все, що ми мали. Мій чоловік залишився в місті Маріуполі до останнього, обороняти наше місто, захищати нашу країну. Завдяки нашим родичам мені вдалося з дитиною вибратися з міста Маріуполя. Це через ці блокпости російські. Я ніколи їх не забуду. Їх було 19. Мы виделись последний раз дома 10 марта я приезжал, их увидел. И после 10 мы потерялись. Вот эта фотография, это 19 числа. То есть 9 дней я не знал, где они и что с ними. Уже Мариуполь бомбили сильно. Началась уже массированная атака Российской Федерации. 19 марта я получилось у меня выйти на связь. Через побратимів, які поїхали там, де є інтернет-зв'язок. Вот. І вийшло написати на картонки, вони сфоткали і відправили на жені на телеграм. Дружина відразу відповіла, сказала, що ми в Дніпрі, слава Богу, ми виїхали. Я написав їй: «Любима, скоро війна закінчиться, ми побідім. І... Я устрою тебе венчание, как я тебе это обещал, как ты хотела». Ну и вот, все так получилось. Вот. Когда папа написал записку, я понимала, что я в институту. Вот я и пишу следующую записку. Я ей пишу: «Любимая, у меня все норм, я в Азове». И дальше еще месяц был. Левого берега вот этого подвала, мы стояли там на позициях. После той позиции нам пришлось откатиться в завод. Мы зашли в завод, и вот уже пошел Азовсталь. Это с Азовсталя я уже писал с бункера. «Привет, родная, слава Богу, у меня все норм. Если получается уехать к Кристине в Италию, то едьте». Я ей пишу: «Война может затянуться надолго, постарайтесь уехать. Даст Бог, закончится война, приедете». У дружины получилось выехать в Италию. Они пребывали в Италии всю войну, доки я там был в Азове, в Азовстале. И она там выступала, она занимается гимнастикой, она выступала за поддержку Украины, за Азовсталь там. В Італії давала концерт. Ворог лежить, мовчить. Коли ми
під'їжджали, так, в мене не було, не мало було зв'язку ніякого в місті Маріуполі вже дуже багатий час. Та чоловік був на службі, на своїй позиції. Ми уїжджали, і все, що я могла зробити, це відставити ключі сусідці та записку чоловіку, що ми виїхали. Приходили гості до нашої квартири. Дуже лячно бачити, що вони зробили. Кажуть, вони прийшли з метою знайти якісь документи та літературу. Не знайшли вони ніякої літератури, все, що вони могли знайти, це Біблію. Сусідам заборонили знаходитися під час огляду, під час обиску. Заборонили їм, вони вийшли, та потім сусіди запитали, що ви виносите. Дуже багато коробок закритих, сусіди кажуть, ми не знаємо, що вони виносили. Коли запитали, що ви виносите, вони нахабно повернулися та відповіли, погони ворога виносимо. Тут жив ворог, і вони почали розшукувати, почали допитувати сусідів, де хто, де жінка, де якісь родичі, знайомі. В Азовсталі я знаходився місяць і 10 днів. Це останній день був виходу з плену, останній день, 20 число. Був режим тиші, вони не повинні були застосовувати ніякі орудия, хотя им все равно. Ну, они кинули на нас, последний день они нас заметили, что мы там выходили из бункера. 6 человек, уже 2 часа дня был. Это наша последняя группа выходила сдаваться уже в полон. Я с рюкзаками уже ехать готов был на лагерь. Нам сказали, нас повезут на Еленовку. И вот этот авиаудар повез меня не на Еленовку, а на Донецк просто. Я попал на обмен из-за того, что я был тяжело ранен. Если бы я был целый, ну, я б, естественно, находился в Еленовке, как находятся сейчас мои побратимы. Жахи, по ночам ему снится война, він у весні ще знаходиться там, він розмовляє зі своїми побратимами. Ми залишились без нічого. Ми втратили все, ми втратили своє місто, але я вірю, що це ненадовго. У мене є мій чоловік за те, що я дуже вдячна Богові, у нас є дитина. І оце наше найкраще багатство, яке ми маємо, і наша країна. Ну, то, що вона пройшла в цю війну, і то, що я там пережив, звісно, воно все настільки стало як-то... Они стали для меня намного ближе, настолько роднее. Ну, то есть я без нее вообще не хочу никуда ходить, ни уходить, ни... София вообще так со мной везде, куда я не выйду, не пойду. Мы всегда вместе теперь. Я надеюсь, мы больше нас судьба не разлучит. Будем просто держаться друг друга рядом. Хочу, чтобы закончилась война, и мы вернулись домой.